Людина не вибирає час, коли приходити на світ. Людина не вибирає місце, де приходити. Одна людина може вибрати або бути людиною, або бути нелюдом. І тому ми якраз прийшли в світ той час, коли Господь нас послав творити нову історію. Нову історію української незалежної держави. Наші пращури воювали, боролися за те, щоб ми жили в нашій незалежній державі і мали незалежну церкву. І тому ми сьогодні так само прийшли сюди в той час, коли треба було творити дійсно нову державу. І тому Господь послав нас тут, на землю, в той час, коли якраз на нашій, дорогі мої, на нашому шляху ми повинні писати новозавітню нашу історію. Дійсно, Царство Небесне поповнилося тими величньою сотнею, які віддали своє життя, віддали життя ради кожної з нас, за свої дітей, за своє майбутнє, щоб ми жили у незалежній державі, щоб в нас було дійсно добре життя, щоб в нас було життя таке, як і в європейській державі. Дійсно, Господь нас врозумів тими діями, тому що, як вже було сказано, що не Господь залишає людину, людина залишає Бога. І тому нас Господь покарав тим і за те, що ми відійшли від Бога. Покарав нас і за те, що ми зневірились і відійшли, і стали самі вважати, що Бога не потрібно. Що немає більшої любові, коли душу свою хтось віддав за ближнього свого. А вони віддали своє життя ради нас, кожного. І тому ми повинні завжди молитися за них. І хай Господь дасть нам надію і віру, щоб більше такого в нас не було. Щоб люди молилися більше до Бога. Щоб люди зверталися до Бога. І надіялися, що Господь завжди біля нас. І Господь ніколи нас не залишить. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не думайте, що Янукович, да, якого зараз в усіх він на устах, що це втілення якогось такого зла. Оце зло, воно було присутнє в кожному з нас. В кожному тому, хто робив якийсь, переступав свою совість, кожен, хто давав хабар, кожен, хто цей хабар вимагав. І кожен із українців винний в тому, що зараз відбулося те, що відбулося. Дивіться, скільки нас живе. Нас мільйони. А отам, на той інститутській, була дещиця. І ця дещиця, ця молодь, вона не побоялася піти далі. Це дуже сумно, це дуже боляче, тому що вони віддали своє життя фактично отак, от, беззахисні. Але при цьому це дуже радує, бо ми з вами не пропащі. Оцей страшний суд. Кожен зараз для себе вирішує, хто він, людина чи нелюд. Нехай Господь благословить кожного з нас. Сьогодні просили отці і мудрості, і віри, і любові один до одного. А я вас всіх прошу не бути байдужими. Я вас всіх прошу бути відповідальними. Оті збори, оте віче, яке сьогодні тут відбувається з єдиною метою, щоб кожен із вас взяв на себе відповідальність за життя в своєму місті. Не чекав, що хтось вам зробить, а сам ішов і робив. І ота Народна Рада, яка має сьогодні бути тут оголошена, мають бути збори ради цієї Народної Ради, щоб кожен з вас був дотичний до цього процесу. Не думайте, що хтось для вас зробить. Будьте людьми, будьте відповідальними людьми, будьте християнами. Нехай Господь благословить кожного з вас. Амінь.